Чому Моравецький вже все, а Туск прийшов? В принципі, очікувано, всі казали, що все ж таки новим прем'єр-міністром стане Туск. І що це означає з його приходом для України насамперед? Ну, це означає, на мою думку, надію на те, що штучних проблем, які, на превеликий жаль, мали місце в українсько-польських відносинах останніх років, більше не буде. Я пам'ятаю Дональда Туска в його перше прем'єрство. Ну, не скажу відверто, не було підстав і причин хвилюватися в тому, що українсько-польські відносини повинні розвиватися по Східній. І він для цього робив все необхідне. Мені здається, що з його поверненням смуга складних відносин на вже перші події на українсько-польському кордоні є тому добрим підтвердженням. Пане Володимире, чи означає з його приходом, що всі ті проблемні питання, якісь недомовленості, які були до цього часу, вони зникнуть і ми повернемося в стару історію хороших дружніх стосунків між двома країнами, дуже теплих і дуже хороших? Ну, хотілося б, пані Ірино, в це вірити. Звичайно, ніхто не може дати 100% гарантії. Туск керує коаліційним урядом. Тому певні питання, особливо так званого історичного минулого, на превеликий жаль, можуть залишатися. Ну, тому не можна бути впевненим 100% в тому, що геть всі проблеми зникнуть. Такого не буває, в принципі, але 99,9% думаю, що зникнуть. Дивіться, виступаючи так у Сеймі, Дональд Туск заявив, що він поїде до Брюсселя, аби переконати союзників зайняти чітку позицію щодо війни Росії проти України. Ми пригадуємо в перші місяці так повномасштабного вторгнення роль Польщі у підтримці України. Що зараз може на своєму рівні Дональд Туск так зробити для України, зокрема щодо підтримки, поновлення, покращення підтримки з Заходом у війні України з Росією? Ну, давайте будемо об'єктивними. І попередній уряд Моравецького зробив надзвичайно багато для того, щоб підтримати Україну. І ми повинні бути вдячні і прем'єру Моравецькому, і президенту Дуді, і полякам, які сприйняли нашу біль як свою власну. Це буде чесно, і це буде по-партнерськи, це буде по-сусідськи. Що може зараз зробити Туск? Я думаю, що він може, ну, так би мовити, дати новий вітер у вітрила європейської підтримки України, тому що, повторюю ще раз, він дуже позитивно ставиться до того, щоб Україна і Польща були основою, так би мовити, східного флангу і Європейського Союзу, і НАТО, і це справді політик стратегічного мислення. Що ще було б надзвичайно важливо, це його доволі критичне ставлення до ще одного нашого сусіда, а саме прем'єр-міністра Орбана, який себе, ну, проявив уже остаточно і безповоротно як московська підстилка, яка виконує всі забаганки з Кремля. Можливо, це дозволить, я маю на увазі, наприклад, дозволить посилити фронт супротиву Орбану в рамках Європейського Союзу. Відомо, що між ними немає великої любові, так делікатно кажучи. Так що можна розраховувати, що Туск може очолити, так би мовити, коаліцію друзів України всупереч позиції Орбана, ну і, можливо, частково Фіцо. Дивіться, ви сказали, що Моравецький дуже багато зробив, так, але саме за часів Моравецького ми отримали блокування, так, польсько-української ділянки кордону. Скажіть, будь ласка, з приходом Туска ця історія не поновиться, не буде повторення цієї ситуації, що на певному етапі, наприклад, знову повернеться і вдаватимуться польські перевізники до блокування кордону? Чи це вже пройдений етап і такого більше не буде? Ну, пані Ірино, все-таки я думаю, що якщо говорити про спадок уряду Моравецького, то те, що вони зробили загально і
оця проблема польських блокувальників, які, до речі, можливо, інспіровані з Москви, все більше і більше є свідчень для цього. Це різнопорядкові речі. Тобто, повторюю ще раз, ми повинні бути вдячні польській стороні за все те, що вона зробила для України в ці перші, ну, майже два роки війни. Те, що стосується оцих от відвертих антиукраїнських провокацій, то ми бачимо, що вже в ці перші години відповідальності нового уряду є певні, хоча б досить такі невеличкі, але все ж таки зрушення. Тому мені здається, що ця тема перейде з політичної в технічну, а відтак, то спеціалісти швидко розберуться, як це треба зробити. Тим більше, що Україна насправді нічого не порушує. Це вимоги, які висувають ці протестувальники, вони йдуть всупереч угоді між Україною і Європейським Союзом про асоціацію. От, і тому я не думаю, що ця історія матиме продовження. Будемо сподіватися, що найближчими буквально днями ситуацію буде розблоковано. Пане Володимире, дуже дякую вам за включення і дякую за вашу думку. Глядачам нагадаю, що це був Володимир Гриско, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках.